Фігурний тріумф. У трійку найкрасивіших людей планети потрапила черкащанка. Йдеться про місцеву спортсменку Вероніку Посенко. 16-річна атлетка здобула бронзову нагороду на чемпіонаті світу з бодібілдингу серед юніорів у Будапешті. Про це інформує сайт Табло. Дівчина виступила в категорії фітнес. Ця категорія складається з двох раундів – довільна програма і позування. За словами тренера черкащанки Михайла Кислякова, бронзова медаль Вероніки Посенко стала єдиною для української збірної на цих змаганнях.